Ois agosto, quasi un casfitela, ma fui in boja matti su sarodela, ma fui in boja matti su sarodela, e poci zariro, poci si smutete, posso la viscura di scoresce, cresta zubete, posso la viscura di scoresce, cresta zubete, взяла і біскошаблі, і гості, і ножі. Тяжко Йосипу прийшлося і матері Божі. Тяжко Йосипу прийшлося і матері Божі. Коли мати Божа розплітала коси, мати Божу пов'язали і повели на допроси. Мати Божу пов'язали і повели на допроси. Але мати Божа їм не розповіла, не сказала їм про клятин, де Христа поділа. Не сказала їм про клятин, де Христа поділа. А жити прокляті начали думати, та не думаю денцям голови стинати, та не думаю денцям голови стинати. 11 000 маленьців зубили, і різали, і стинали, і вся потратили, і різали, і стинали, і вся потратили. Не одна я маті ж гірко заплакала, куди тьоменькою з руки давала, куди тьоменькою з руки давала. Ой, Божа мати, Вифлеєм ходила, ще маленького Ісуса в животі носила, ще маленького Ісуса в животі носила. Пішли вони в поле та через ліщину, недалеко побачили маленьку хатину, недалеко побачили маленьку хатину. А то та хатина соломою вкрита, чи того повнісінько діточок набита, чи того повнісінько діточок набита. А старенький Йосип почався питати, примгазди бути добрі переночувати, примгазди бути добрі переночувати. Є у мене стайня біля моєї хати, бо в мене дітхона та нема де стати, бо в мене дітхона та нема де стати. Рівно опівночі звізди засвітили, тих пастирі і пастушок і снарад будили, тих пастирі і пастушок і снарад будили. Пронеслася звістка по цілому світу, що Син Божий народився нового завіту, що Син Божий народився нового завіту. Появу я знав, що то з Паном Богом, та й був зі дочками з попоза порогом. Появу я знав, що то Божа мати, та й був із радістю запустив до хати. Всі сядки сусувати, ще не краще живати, але багато прожити.